19 листопада відбулася міжвідомча нарада під керівництвом очільника Київщини Василя Володіна. Участь у ній взяли представники та керівники профільних міністерств, відомств, силових і правоохоронних органів, а також структурних підрозділів облдержадміністрації. Зустріч присвятили додатковим заходам щодо забезпечення національних інтересів у сфері захисту державного кордону. Більше в сюжеті Асі Хазової. Заступник начальника Житомирського прикордонного загону Антон Непорада стверджує, що наразі загострення на кордоні немає. Попри це, він вважає, що треба бути готовими до всього, адже ситуація у Білорусі досить напружена. Тому на кордон прибули резерви для підсилення підрозділів прикордонної служби. Основна увага наразі у нас звертається на відслідковування обстановки вдовж державного кордону, також з суміжної сторони. Здійснюємо це ми це шляхом посилення своїх прикордонних нарядів і збільшення їх кількості, але в загальному ми здійснюємо більшу охорону по зовнішній межі. Ми через день наразі здійснюємо патрулювання на броньованій техніці в зоні відчуження безпосередньо. Щоденно у нас безпілотні літальні комплекси, які також додані, прийшли на посилення. За словами начальника головного управління Національної поліції в Київській області Андрія Нєбетова, вони вже готуються до ускладнення ситуації. Каже, що наразі є сили і засоби, завдяки яким можна успішно протистояти нелегальному перетину кордону. На 16 контрольно-пропускних пунктах, постах та караулах в звичайному режимі на території зони відчуження забезпечують безпеку та правопорядок 92 працівника поліції. Щодобово. У разі загострення оперативної обстановки за рахунок приданих сил посилюються КПП та пости, додатково створюються та задіюються 11 автопатрулів і 9 піших нарядів, з яких 3 спільних з прикордонниками, громадське формування, яке існує в Іванкові, Народна служба охорони. Голова Київської обласної державної адміністрації Василь Володін розповів, що саме вимагається від керівництва області для захисту державного кордону. І ще одне питання – це з виділення відповідної землі чи ділянки смуги прикордонної 30-50 метрів, яка необхідна державній прикордонній службі для виставлення відповідних своїх лишок і всієї необхідної інфраструктури, потрібної для захисту державного кордону. У мене є переконання, що ми знайшли сьогодні вирішення цього питання. Максимум через тиждень ми маємо підвести підсумки уже по виконанню тих завдань, які були сьогодні поставлені. Ася Хазова, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».